Київська кондитерська фабрика імені Карла Маркса. Саме тут виробляється відомий на всю країну київський торт. Коли питають, в чому його, так би мовити, ізюминка, то кондитери жартують – у горішку. Ми приїхали з Тернополя. Просто ми вважаємо, що невозможно приїхати з Києва без київського торта. Нас просто вдома не поймуть, що ми приїхали з пустими руками. Вкус непередаваемый. Мені кажется, другого такого торта нету, як київський. Київський торт? Ну, я на праздники собираюсь в гості в Москву, но в гості без київського торта мене просто не пустять в Москву. Вот. Ну, київський торт – це самый вкусный торт, который есть вообще. Ну, я не знаю, больше я… Вкуснее торта я не ел. І ще одне добре слово і вітання авторам знаменитого київського торту. Слово робітниці молодому комуністу Лідії Наулко. Сьогоднішній день для нашого колективу – це свято. Наша бригада, бригада комуністичної праці, яка виготовляє торти «Київський» та «Крещатик» зі знаком якості, завжди перевиконує норми на 125-130%. Ми взяли зобов'язання виконати норму на 135% і дати дорогим нашим киянам 2100 тортів київських.